Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні на огляді наступна бандероль з аукціону Віоліті. Аукціон для колекціонерів. Дуже багато чого можна придбати на аукціоні, так і подати на даному аукціоні. І так, мої дорогі друзі, у нас тут годинник фірми Рухова. Це фірма, яка на даний час випускає свої годинники на сайті. Але це у нас годинник часів ГДР. Різна цепочка з режимом. От і сам годинник Рухова. Ну, на вагу легший, ніж молнія. Ось, але стан такий ось гарненький. Заводиться краще. Made in Germany написано. Ось. Видно, що хтось спробував щось зробити з написано, що годинник на ходу, я стрілка пішла, якось вона йде не стабільно, але пішла. Такий ось годинничок, фірма Рухова, зараз подивимося, годинничок, стрілка у нас, стрілки у нас перебігаються, вона була направлена на плавний ход. Ось, зараз спробую вам їх відчинити. Так, відчинив я годинничка. О, як це гарно закрито. Ось. Ну, механізм доволі такий простий, нічого там такого специфічного я не бачу. Ось, є якийсь клеймо. УФФ. 83. Цікаво, чи латун, чи не латун. Думаю, навіть хтось поставив розмітку, де плюс, де мінус. Ось таке ось, як на мене, дешеве виконання свого самого годинника. Цього годинник іде. Потім перевірю на ход. Думаю, все буде. Чіки-пуки. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Хто не став коментар, прошу залишайте. Пишіть. Може у вас є якісь пропозиції для колекціонування. Пишіть, будемо. Може мені сподобається, буду собі продовжувати колекціонувати. Цьому наше відео завершено. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі.